Завершився навчальний курс в ядерній школі Рівненської атомної електростанції. Це п'ятий випуск учнів ліцеїв та професійно-технічного училища РАЕС, які брали участь в профорієнтаційному проєкті. Ми проходили за прохідну, і там для мене прохідна – це як двері в якийсь казковий світ, в такий величезний простір. Дуже сподобалася сама станція, дуже великий об'єкт. Я не очікував, що вона таких масштабів. Машино-турбінний зал. Це було дивовижно. По-перше, там дуже гарно. На станції працюють високої кваліфікації люди, професіонали своєї справи. Підсумкова зустріч з атомниками відбулася в інформаційному центрі. Випускникам ядерної школи вручили сертифікати про участь в проєкті та подарунки. Всього ж курс навчання пройшли 39 учасників. З них 12 – учні ПТУ Рівненської АЕС. Чому ми за це взялися? Тому що ми розуміли, що якщо ми хочемо, щоб до нас приходили зацікавлені діти, які зацікавлені в роботі на атомній станції, вовсе, хоча б взагалі були зацікавлені в роботі в технічній сфері, маємо їх показати роботу станції неформально. З таких боків, які, можливо, вони не очікували. Одна справа – побачити десь картинку, чи просто послухати півгодини-годину розповідь, а інше, коли сам бачиш обладнання і технічне, і електричне, бачиш людей, спілкуєшся з ними. Унікальність проєкту «Ядерна школа РАЕС» в його масштабності. Адже знайомство з атомною станцією не обмежується однією екскурсією. Це не разовий захід. Виписана ціла програма, яка дає змогу всебічно ознайомити старшокласників з атомним підприємством. І головна мета проєкту – підготовка потенційного кадрового резерву. Досвід, який за ці роки, коли в нас проходить ядерна школа, все ж таки показує, що є в нас результат, є зрушення в бік зацікавленості роботи в атомній енергетиці, взагалі в технічному напрямку, що діти більше почали цікавитися цим напрямком. Тобто, я вважаю, ми все правильно робимо. Аби учні відчули себе частинкою багатотисячного колективу атомників, вони упродовж навчального курсу брали участь у спортивних та соціальних проєктах Рівненської АЕС. Це дуже цікаво, захоплююче, та буде про що поговорити зі своїми друзями і розказати про нашу Рівненську атомну станцію. Мені дуже сподобалося в ядерній школі, так як я дала відповідь на масу своїх запитань. Мені сподобалися керівники, які проводили нас, які допомогли дати відповідь на масу моїх запитань. Мені сподобався принцип роботи станції, так як я взагалі не розуміла, що як до чого там. Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».